На місцеві вибори підем, голосувати обов'язково будем. Так відповідали усі без винятку опитані ужгородці. Вже й мають свої політичні позиції. Більшість підтримуватиме своїх рідних представників. Рідне Закарпаття, так. Тому що хотілося б, щоб вже здесь щось теж змінило, щоб вже було краще, і дороги були краще, і як-то був би вже порядок. Добра партія. Нашим закарпатцям. Моя позиція нашим закарпатським. Тому що регіон специфічний, хочеться, щоб знали специфіку регіону. Я ще не розбирався, хто представляє кого. Я, скоріше за все, голосуватиму за конкретних персонажів, персоналії, скоріше за місцевих. То, щоб, як кажуть, хазяїни були у нашій області наші, не чужі. Щоб, як коли ти будинок будуєш, то теж хочеш у ньому сама газдувати, не щоб тобі хтось там газдував другий у твоєму будинку. Так і наші, щоб в нашому Закарпатті теж наші хазяїни були. З таким потенціалом, каже політолог, є чималі шанси здобути перемогу на всіх рівнях – від ОТГ до обласної ради. Про те, що місцеві вибори 2020-го будуть унікальними, погоджуються всі експерти. Всі очікували на ухвалення закону. Зміни до закону, які прийшли тільки там в 15 липня, десь в межах таких, дали ясність про те, за якою формулою вони будуть відбуватися. А це були, ну, кардинальні зміни, можна сказати, тому що коли планка з 90 тисяч опустилася до 10 тисяч по пропорційці, то це стало зрозуміло, що майже половина ОТГ, так, десь 30 ОТГ в Закарпатській області буде присутність політичних партій, які і вибори ці будуть обирати в першу чергу політичні партії. Дмитро Тужанський прогнозує другі тури, що затягне вибори до нового року, а Федір Шандор припускає, що аж до травня 2021-го. Треба враховувати і зміни в адміністративному устрої Закарпаття, що вплине на виборчий процес. Так, на мапі краю вже 64 ОТГ, 6 районів – це 6 виборчих округів. Експерти прогнозують війну за кожний голос в ОТГ. Вже проведені перші соціологічні дослідження. Ужгород і Мукачево. Да, і боротьба буде за ці два міста, за Мукачево. Чому я сказав про Мукачево? Тому що Мукачево перший раз потрапляє в двотурність. Вже можемо говорити про те, що двотурність точно буде. Жоден з міських голова ні в Ужгороді, ні в Мукачево не набере 50+1. Вибори вже почалися. Почалися вони в інтернеті. І тепер перший фактаж, я підтверджую слова Дмитра, бруд уже пішов. Ці вибори будуть означені в тому, що вони брудні в інтернеті. І це вже чітко видно. Це буде їхня перша характеристика. Буде боротьба валити ботів. Прогнозують експерти, що обласну раду пройдуть 7 партій. Провладна партія у лідерах в більшості районах області. Новостворена партія «Рідне Закарпаття» в топі симпатій виборців. Рідне Закарпаття як політичну силу, так, то вона, власне, сформована 4 мажоритарними депутатами з 6 в Закарпатській області, які ще рік тому назад отримали перемогу на своїх мажоритарних округах, а це, можна сказати сміливо, це переважна більшість Закарпатської області, так, якщо говорити і по площі, і по населенню. Тому саме ці 4 нардепи, які створили політичну партію, вони залишили ще за собою от той електорат, який за них голосував, так, вони залишили за собою ці робочі штаби, які ще рік тому назад були сформовані. Якщо їм вдало сформувати команду, вдало сформувати ефективну роботу своїх штабів, то вони будуть одні з лідерів, будемо казати, перегонів. Політологи кажуть, варто налаштовуватися на цікаві кілька наступних місяців.